Тимчасово припинити наступ на окремих напрямках Донеччини. Такий наказ від свого керівництва отримують окупанти. Про це повідомляє Генеральний штаб. Причина – вкрай низький моральний стан мобілізованих росіян. На окремих напрямках бойових дій, зокрема в Донецькій області, ворожі підрозділи почали отримувати розпорядження від вищого керівництва щодо тимчасового припинення наступальних дій. Основною причиною є вкрай низький морально-психологічний стан поповнення, численні факти дезертирства з числа мобілізованих та невиконання бойових наказів.